Скандал у Богемії. Розділ 1. Для Шерлока Холмса вона завжди була тією жінкою. Я майже не чув, щоб він згадував її якось інакше. В його очах вона стояла незрівнянно вище від усіх інших представниць своєї статі. Але навряд чи Холмс відчував до Айріні Едлер щось схоже на кохання. Всі почуття, а тим паче кохання, були несумісні з його холодним, точним, але надзвичайно врівноваженим розумом. Як на мене, Холмс являв собою найдосконалішу в світі мислячу машину. Отож, закохавшись, він поставив би себе у фальшиве становище. Про ніжні почуття він завжди говорив не інакше, як несмішкувато і зневажливо. Разом з тим вони були для нього, як для спостерігача, причудовим засобом, за допомогою якого можна було б навдивовижу вправно проникнути в суть людських вчинків. І все ж одна така жінка для нього існувала. Це була покійна Айріні Едлер, особа з сумною і не зовсім бездоганною репутацією. Останнім часом ми рідко бачилися з Холмсом, я одружився, і це віддалило нас. Цілковите щастя, чисто сімейні інтереси, що виникають у людини, яка вперше відчуває себе главою сім'ї, без останку поглинули всю мою увагу. А Холмс, який мав богемні звички, щиро зневажав будь-які форми суспільного життя, і далі мешкав у нашій квартирі на Бейкер-стріт, похований серед своїх старих книжок. Він то на кілька днів поринав у дрімотний стан, то шаленою енергією, властивою для його пристрасної натури, брався розгадувати яку-небудь заплутану справу. Його, як і раніше, глибоко захоплювало вивчення злочинів. Усі свої феноменальні здібності і незвичайну спостережливість він скеровував на те, щоб відшукати ключик до розкриття злочину чи таємниці, перед якими в безнадії пасувала поліція. Час від часу до мене доходили невиразні чутки про його справи. То його викликали в Одесу розслідувати вбивство Трепова, то він розгадав причину незвичайної трагедії братів Аткінсонів у Трінкомалі, то вельми успішно виконав делікатну місію, доручену йому голландською королівською родиною. Та крім цих відомостей про діяльність Холмса, що їх я, як і всі читачі, діставав із щоденних газет, я мало що знав про свого колишнього друга й товариша. Одного вечора, це було 20 березня 1888 року, повертаючись від пацієнта, я ж бо знову взявся за приватну практику, я потрапив на Бейкер-стріт. І от коли я вже поминув був добре знайомі двері, що завжди будуть пов'язані в моїй пам'яті з тим часом, коли я був закоханий, із похмурими подіями етюда у ясно-червоних кольорах, мене раптом обійняло нестримне бажання навідати Холмса, дізнатися, в який спосіб він застосовує свої незвичайні здібності. Квартира була яскраво освітлена, і я, глянувши на вікна, навіть побачив його високу худорляву постать, що двічі майнула темним силуетом на опущеній шторі. Холмс, нахиливши голову й заклавши руки за спину, швидко й нетерпляче походжав по кімнаті.
Я добре знав характер свого друга і безпомилково розбирався у всіх відтінках його настрою, тому вигляд і поведінка Холмса багато про що мені сказали. Він знову взявся до роботи. Він скинув з себе дрімоту і завзято розгадував якусь нову загадку. Я подзвонив, і мене провели до кімнати, яка свого часу була почасти й моєю. Холмс зустрів мене небагатослівно. Він взагалі рідко коли виявляв балакучість, проте зараз, побачивши мене, явно зрадів. Майже без слів, але з теплотою в погляді, він показав мені рукою на крісло, підсунув коробку сигар і кивнув на погрібець із винами та апарат для газування содової. Потім став біля каміна й оглянув мене з властивою лише йому одному проникливістю. «А подружнє життя пішло вам на користь», – зауважив він. «Здається мені, Вотсоне, що відтоді, як ми востаннє з вами бачились, ви погладшали не менш ніж на 7,5 фунтів». «На 7», – відповів я. «Таки ваша правда. Мені перш ніж сказати це, слід було трохи краще до вас приглянутись. Бачу, ви знову практикуєте. А навіть не казали, що маєте намір впрягатися в це ярмо». «А як ви здогадалися?» «Дивлюсь і роблю висновки. Звідки, наприклад, мені відомо, що днями ви добряче промокли, і що у вас страшенно лінива і неакуратна служниця?» «Дорогий Холмсе», – вигукнув я, – «це вже занадто. Якби ви жили кілька століть тому, вас, напевно, спалили б на вогнищі. Справді, в четвер мені довелося прогулятися за місто, і я повернувся додому забрьоханий по вуха. Але одяг я змінив, і зараз, хоч би й не уявляю, на підставі чого ви зробили такі правильні висновки. Що ж до Мері Джейн, то вона просто невиправна, і моя дружина вже суворо попередила її, проте й тут я вкрай здивований. Як ви з'ясували, що в мене така служниця?» Холмс тихо й вдоволено засміявся і потер свої довгі нервові долоні. «Це зовсім просто», – сказав він. «На вашому лівому черевикові з внутрішнього боку, саме там, куди падають відблиски вогню каміна, аж 6 майже паралельних подряпин. Очевидно, черевики подряпав той, хто вкрай недбало зішкрябував з них зсохлу грязюку навколо підметки. З цього я роблю подвійний висновок, що ви виходили з дому в негоду, і що ваша служниця – зразок припоганої лондонської прислуги. Що ж до вашої лікарської практики, якщо від джентльмена, який зайшов до мене, пахне йодоформом, якщо на вказівному пальці його правої руки темніє пляма від ляпісу, а збоку на циліндрі утворилася гуля, що показує, куди він сховав свій стетоскоп, то треба бути останнім йолопом, щоб не здогадатися, перед вами активний представник лікарської братії. Я аж засміявся, так невимушено він розтлумачив мені, на підставі яких саме спостережень зробив свої висновки. «Коли я слухаю ваші пояснення, – зауважив я, – все вимальовується таким сміховинно простим, що, здається, я й сам легко міг би про це здогадатися. А проте кожен ваш висновок являє для мене загадку, аж поки ви не розтлумачите мені, як саме дійшли тієї чи іншої думки. Хоч зір у мене, мушу сказати, не гірший, ніж у вас». «Цілком справедливо», – відповів Холмс, закурюючи сигарету і рвучко опускаючись у крісло. «Ви бачите, але не помічаєте. У цьому вся різниця.
Наприклад, ви часто бачили східці, що ведуть з коридора до цієї кімнати? Часто. Як саме? Ну, кілька сотень разів. А скільки там сходинок? Не знаю. Отож то й воно. Не помітили, а бачили ж. Тепер ви розумієте, що я хочу сказати? А я знаю, що сходинок 17, бо я дивився і помічав. До речі, оскільки ви цікавитеся цими маленькими задачками, і оскільки були такі люб'язні, що описали дещо з моїх невеличких дослідів, то, може, зацікавитись і цим? Він кинув мені аркуш цупкого рожевого поштового паперу, що лежав на столі. «Одержав з останньою поштою», – промовив він. «Читайте вголос». Записка не мала ні дати, ні підпису, ні зворотної адреси. Сьогодні увечері о 8:45 йшлося в ній: «До вас зайде джентльмен, який хоче порадитись з вами у надзвичайній справі. Недавні послуги, що ви їх зробили одній із європейських королівських родин, свідчать, що вам можна сміливо довірити справу, важливість якої неможливо перебільшити. Такі відгуки про вас ми звідусіль одержали. Будьте вдома о цій порі і зрозумійте все правильно, якщо ваш відвідувач буде в масці». «Це справді щось таємниче?» – зауважив я. «Як ви гадаєте, що все це означає?» «Нічого конкретного поки що сказати не можу. А теоретизувати навмання – величезна помилка. Людина, сама того не помічаючи, починає перекручувати факти і підганяти їх під теорію, замість того, щоб цю теорію з фактів вивести. Ну, а сама записка? Які висновки ви можете зробити, дивлячись на неї?» Я уважно вивчив почерк і папір, на якому було написано записку. Ну, людина, що її написала, безперечно, досить заможня, промовив я, намагаючись дотримуватися прийомів свого друга. Такий папір коштує не менш півкрони за пачку. Він надзвичайно цупкий і міцний. «Надзвичайно, точніше не скажеш», – зауважив Холмс, «адже папір не англійський. Подивіться лишень на нього проти світла». Я так і зробив, і побачив водяні знаки велике «Е» з маленьким «G», «Пі» велике «G» з маленьким «Т». «І який висновок ви з цього робите?» – спитав Холмс. «Ну, це, безперечно, ім'я фабриканта, або, скоріше, його монограма». «Зовсім ні. «G» з маленьким «Т» означає «Gesellschaft», тобто по-німецькому «компанія», звичайне скорочення, як наше «К» і «О» – «компанія». «Пі», безперечно, означає «папір». А тепер ще й це «І» та «Джі». Зазирнемо до нашого географічного довідника Європи. Він узяв із полиці важкий коричневий фоліант. Еглон, Еглоніц, ага, ось воно, Егрія – це місцевість в Україні, де розмовляють по-німецькому, а точніше в Богемії, недалеко від Карлсбада. Відомий як місце смерті Валенштейна, а також своїми численними скляними заводами і паперовими фабриками. Так що ж це означає? Його очі спалахнули, і він, затягшись сигаретою, переможно видихнув велику хмару диму. «Папір зроблено в Богемії», – сказав я. «Саме так. А людина, що написала записку, німець.
Ви звернули увагу на характерну побудову речення «такі відгуки про все ми звідусіль одержали». Француз або росіянин ніколи так не напишуть. Тільки німці поводяться зі своїми дієсловами такою мірою нешанобливо. Отже, залишається дрібниця. Дізнатися, що потрібно цьому німцеві, який пише на богемському папері і бажає сховати своє обличчя за маскою. А ось і він, якщо не помиляюсь. Тепер він сам розвів всі наші сумніви. Тільки-но Холмс сказав це, як почулося лунке цокотіння кінських копит, і об край тротуару заскриготіли колеса. Потім хтось рвучко шарпнув дзвінок. Холмс тихенько свиснув. Якщо зважити на ці звуки, то в його екіпаж впряжено 2 коней, промовив він. Еге, так воно і є, вів далі Холмс, визирнувши у вікно. Гарненька карета, запряжена парою красенів, не менше як 150 гіней кожен. Якщо ця справа й не являтиме собою чогось незвичайного, то гроші в усякому разі будуть. Може, мені краще піти, Холмсе? Ні, докторе, залишайтеся. Адже я просто пропаду без свого біографа, а справа може виявитись цікавою. Буде шкода, якщо ви її пропустите. Але ж ваш клієнт не має значення. Мені може знадобитись ваша допомога, йому також. Зараз він буде тут. Сідайте в це крісло, докторе, і намагайтесь запам'ятати геть усе. Повільні важкі кроки, які досі лунали на сходах і в коридорі, почулися за порогом. У двері ладно постукали. «Увійдіть!» – гукнув Холмс. Увійшов чоловік, будовою тіла схожий на Геркулеса, зростом не менше 6 футів і 6 дюймів. Одяг на ньому був багатий, але таке багатство в Англії вважають рідною сестрою поганого смаку. Рукава й вилоги його двобортного пальта було щедро оторочено смужком, а темно-синій плащ, накинутий на плечі, яснів вогнено-червоним шовком підкладки і був застебнутий на шиї пряжкою, оздобленою берилом. Чоботи, халяви яких сягали трохи вище середини литок, були обшиті вгорі дорогим коричневим хутром. І все це створювало враження якоїсь варварської пишноти. В руці незнайомець тримав капелюх із широкими крисами, а верхню частину його обличчя разом із вилицями закривала чорна маска, яку він, мабуть, тільки що надів, бо коли входив, його рука була ще піднята. Судячи з нижньої частини обличчя, це був вольовий чоловік. Товста й відвисла спідня губа та довге пряме підборіддя свідчили про рішучість, що межувала з упертістю. «Ви одержали мою записку?» – спитав він низьким хрипкуватим голосом із сильним німецьким акцентом. «Я повідомляв, що приїду до вас». Він перевів погляд з Холмса на мене, потім знову на Холмса, не знаючи, мабуть, до кого звертатись. «Сідайте, прошу вас», – сказав Холмс. «Це мій друг і колега, доктор Вотсон. Він іноді люб'язно допомагає мені в роботі. З ким маю честь говорити?» «Можете називати мене графом фон Краммом, богемським дворянином. Очевидно, цей джентльмен – ваш друг, людина розважлива і шляхетна, і йому можна довірити справу надзвичайної ваги? Якщо ні, то я волів би краще розмовляти з вами наодинці». Я підвівся, щоб піти, але Холмс вхопив мене за руку і посадив назад у крісло. «Або ми
вислухаємо вас удвох. Або жоден з нас, промовив він, у присутності цього джентльмена ви можете говорити все те, що мали сказати мені сам на сам. Граф знизав своїми широчезними плечиськами. Що ж, тож і я мушу взяти з обох вас слово, тримати все, що ви від мене почуєте, цілковитій таємниці, щонайменше 2 роки. Бо коли мене стільки часу, ця справа вже не матиме ніякого значення. А в даний момент не буде перебільшенням сказати, вона настільки важлива, що має справити певний вплив на європейську історію. «Даю слово», – сказав Холмс. «І я теж». «Пробачте, що я у масці», – вів далі наш дивний відвідувач. «Найясніша персона, на службі якої я перебуваю, бажає, щоб її довірена особа залишалась для вас невідомою. І я зразу ж повинен признатися вам, що титул, який я назвав, відрекомендовуючись вам, не зовсім мій». «Я знаю це», – сухо промовив Холмс. «Обставини надзвичайно делікатні, і треба вжити всіх застережних заходів, щоб не дати розростися величезному скандалу, який може серйозно скомпроментувати одну із королівських фамілій Європи. Просто кажучи, в справу замішано велику династію Ормштейнів, наслідних володарів Богемії». «Я знаю також і це», – докинув Холмс, зручніше вмощуючись у кріслі, заплющуючи очі. Наш відвідувач із помітним здивуванням глянув на розманіженого лінькуватого чоловіка, якого йому безсумнівно охарактеризували як наймудрішого і найенергійнішого детектива в Європі. Холмс повільно розплющив очі, нетерпляче подивився на свого велетня клієнта. «Якби ви, ваше величносте, ласкаво виклали суть справи», – зауважив він, – «мені було б легше дати вам пораду». Чоловік схопився із стільця і, не в змозі приховати хвилювання, заходився міряти кроками кімнату, потім жестом відчаю зірвав з обличчя маску і пожбурив її на підлогу. «Ваша правда», – вигукнув він, – «як король. Навіщо це приховувати?» «Справді, навіщо?» – знову спроквола мовив Холмс. «Ви, ваше величносте, ще не похопилися й словом. А я знав, що мене вшанував своїм візитом сам Вільгельм Готсрайх, Сігізмунд фон Ормштейн, Великий князь Кассельфельштейнський, наслідний король Богемії. Але ж ви розумієте, що я не звик особисто займатися подібними речами», – промовив наш дивний відвідувач, знову сівши й провівши рукою по своєму високому білому чолі. «Проте справа настільки делікатна, що, довіривши її кому-небудь, я поставив би себе в залежність від чужої волі. Я приїхав з Праги інкогніто, спеціально для того, щоб порадитися з вами». «Тоді прошу, давайте радитись», – проказав Холмс, знову заплющуючи очі. «Коротко кажучи, факти такі. Років 5 тому, під час тривалого перебування у Варшаві, я познайомився з відомою авантюристкою Айріні Едлер. Це ім'я, безперечно, добре вам знайоме. Будь ласка, докторе, подивіться її в моїй картотеці», – пробормотів Холмс, не розплющуючи очей. Він уже багато років дотримувався системи робити короткі виписки з газетних заміток, що стосувались людей і подій, тож важко було знайти особу чи факт, про який він не міг би негайно дати якихось відомостей. Тепер я
знайшов біографію Айріні Едлер між біографією якогось єврейського рабіна і біографією одного штабного капітана 3-го рангу, що написав книжку про глибоководних риб. «Ану, покажіть», – попросив Холмс. Народилась у Нью-Джерсі 1858 року, контральто, Ласкало, примадона імператорської опери у Варшаві, он як. Покинула оперну сцену, так. Мешкає в Лондоні, цілком правильно. Ви, ваше величносте, наскільки я розумію, мали складні стосунки з цією молодою особою. Писали їй якісь компрометуючі вас листи, і тепер хочете повернути їх назад. Саме так, але яким чином? Ви таємно не одружилися з нею? Ні. Не залишили яких-небудь юридично засвідчених паперів чи документів? Ні. В такому разі я не розумію, вашу величність. Якщо ця молода особа захоче скористатись листами для шантажу або чогось схожого на це, то як вона доведе, що вони справжні? Там мій почерк. Підроблено. Мій особистий папір. Украдено. Моя особиста печатка. Фальшивка. І моя фотографія. Її куплено, але ми сфотографовані разом. От тобі й маєш. Це зовсім кепсько. Ваша величність справді припустилися необачного вчинку. Я втратив через неї голову. Ви серйозно себе скомпроментували. Тоді я був лише кронпринцем, я був молодий. Мені зараз тільки 30. Фотографію треба будь-що повернути. Ми пробували, але нам не пощастило. Ваша величність повинна заплатити. Треба купити цю фотографію. Вона не хоче її продавати. Тоді її треба викрасти. Було зроблено 5 спроб. 2 злодії-зломщики, яких я найняв, обнишпорили все в її домі. 1 раз, коли вона подорожувала, ми обшукали її багаж. 2 їй було влаштовано пастку, але все даремно. І ніяких слідів фотографії? Абсолютно ніяких. Холмс розсміявся. «Що ж, цікава задачка», – промовив він. «Для вас цікаво, а для мене вкрай серйозно», – докірливо сказав король. «Так, дуже серйозно. А що вона розраховує зробити з фотографією? Вона хоче занапастити мене. Але в який спосіб? Я збираюсь одружитись. Я чув про це з Клотільдою Лотман фон Сакс-Меннінген, другою дочкою короля Скандинавії. Вам, мабуть, відомо, яких суворих правил дотримуються в її родині. А сама Клотільда – це втілення всіх чеснот. Навіть тінь сумніву щодо моєї поведінки розладнає всю справу. І що ж, Айріні Едлер погрожує послати їй фотографію. І вона це зробить. Я певний, що вона неодмінно зробить. Ви її не знаєте. Не знаєте її залізного характеру. Обличчя в неї, як у найвродливішої з жінок, а розум, як у найрішучого чоловіка. Вона ні перед чим не зупиниться, щоб не дати мені одружитися з іншою. Ні перед чим. А ви впевнені, що вона ще не надіслала фотографії цілком? Чому? Тому що вона сказала, що надішле її того дня, коли про заручене буде оголошено. А зробити це намічено наступного понеділка. О, тоді ми маємо
Ще 3 дні, промовив Холмс, позіхнувши. Вам пощастило з часом, бо я маю ще кілька важливих справ, яких не можу відкласти. Ваша величність, звичайно, поки що затримається в Лондоні? Безперечно. Мене можна знайти в готелі «Лендхем» під ім'ям графа фон Крамма. Я напишу вам, як просувається справа. Дуже вас прошу, я так хвилюватимусь. А як відносно грошей? Даю вам карт-бланш. Без ніяких умов? Запевняю вас, за цю фотографію я ладен віддати яку завгодно провінцію свого королівства. А на поточні витрати? Король видобув з-під плаща важку замшеву торбинку і поклав її на стіл. Тут 300 фунтів золотом і 700 асигнаціями, сказав він. Холмс написав розписку на аркушику зі свого записника і подав її королю. «Яка в міс адреса?» – спитав він. «Брайані Лодж, Серпентайн-авеню, Сент-Джон-Вуд». Холмс записав. «Ще одне запитання», – сказав він. «Фотографія кабінетного формату?» «Так». «Тоді до побачення, Ваше Величносте. Сподіваюсь, ми незабаром матимемо для вас добрі новини». «І вам до побачення, Вотсоне», – додав він, коли колеса королівського екіпажа застукотіли по бруківці. «Якщо ви будете ласкаві завітати до мене завтра після обіду о 3-й годині, я охоче побалакаю з вами про цю маленьку справу». Розділ 2. Рівно о 3-й годині я був на Бейкер-стріт, але Холмс ще не повернувся. Хазяйка будинку повідомила мене, що він пішов на початку 9-ї ранку. Я всівся перед каміном із твердим наміром дочекатись його, хай би скільки довелося чекати. Мене глибоко зацікавило, як він поведе розслідування, бо хоч у цій справі не було нічого похмурого і дивного, рис, притаманних тим злочинам, про які я вже свого часу розповідав, але сам характер цього випадку, високе становище клієнта надавали їй неповторної своєрідності. Справді, навіть якщо не брати до уваги характеру, дорученого моєму другові розслідування, в майстерному вмінні Холмса збагнути ситуацію в самому процесі його проникливого, гострого мислення було щось таке, що давало мені насолоду вивчати його систему роботи, стежити за швидкими й витонченими прийомами, з допомогою яких він розплутував найскладніші таємниці. Сама можливість того, що Холмса може спіткати невдача, давно вже здавалась мені неймовірною. Настільки я звик до його незмінних успіхів. Була майже 4-та година, коли двері відчинились, і до кімнати війшов чоловік, схожий на візника, п'яний, розпатлений, у пошарпаному брудному одязі з довгими бакенбардами на червоній пиці, і хоч як я звик до дивовижної здатності свого друга міняти зовнішність, мені довелось неабияк придивитись, перш ніж я переконався, що переді мною справді Холмс. Кивнувши мені, він зник у спальні, звідки вийшов через 5 хвилин у твідовому костюмі, респектабельний, як завжди. Засунувши руки в кишені, він випростав ноги перед каміном і кілька хвилин сміявся від щирого серця. «Якби ви знали!» – вигукнув він і задихнувся від сміху, потім знову розреготався. «Що трапилось? Ви тільки послухайте, яка кумедна річ! Та ні, я впевнений, вам ніколи не здогадатись, чим я займався вранці і що кінець кінцем зробив. Чого ж, можу уявити.
Думаю, що ви вивчали щоденні звички, а може й будинок міс Айріні Едлер. Саме так. Але наслідки досить несподівані. Ну, та зараз розкажу, як усе було. Я вийшов із дому на початку 9-ї під виглядом безробітного візника. Між людьми, що мають справу з кіньми, існує почуття дивовижної симпатії й братерства. Зробіться візником, і ви знатимете все, що треба знати. Я швидко знайшов Брайані Лодж. Це маленька, елегантна двоповерхова вілла. Стоїть вона біля проїжджої частини вулиці, за нею тягнеться сад. На дверях важкий замок. Праворуч велика вітальня з гарними меблями і довгастими, майже до підлоги, вікнами, а на них безглузді англійські засуви, які може відкрити навіть дитина. Крім цього, більш ніщо не привертало уваги, хіба тільки те, що з даху каретні можна було дістатися до вікна передпокою. Я обійшов навколо цієї каретні і пильно обдивився її, але нічого цікавого для себе не помітив. Після цього я пройшовся вулицею і знайшов, як і розраховував, у провулку вздовж садового муру стайню. Я допоміг конюхам почистити коней, одержав за це у винагороду склянку пива наполовину з елем, 2 дрібки тютюну і досхочу інформації про міс Едлер та ще про півдюжини людей, що живуть там по сусідству. Їхні біографії я мусив вислуховувати, хоч вони аж ніяк мене не цікавили. «Що ж ви дізналися про Айріні Едлер?» – спитав я. Що вона запаморочила там голови всім чоловікам. Що з усіх, хто носить жіночі капелюшки, вона найпривабливіша на цій планеті. Так твердять серпентанські візники, всі до одного. Живе вона тихо, співає в концертах, кожного дня о 5-й виїжджає на прогулянку і повертається рівно о 7-й обідати. Решту часу майже завжди буває вдома, крім тих випадків, коли співає. Відвідує її тільки один мужчина, зате часто. Брюнет, красень, модно вдягається, буває в неї кожного дня, а то й 2 на день. Це якийсь містер Готфрі Нортон з Іннер-Темплу. Бачите, як вигідно користуватися довірою візників? Вони з 10 разів відвозили його додому від серпентанських стаєнь і знають про нього буквально все. Вислухавши те, що вони вважали за свій обов'язок мені повідомити, я заходився прогулюватись біля Брайані Лодж і продумувати план кампанії. Готфрі Нортон, очевидно, відіграє важливу роль в усій цій справі. Він адвокат. Це погана ознака. Чого вони спілкуються? Яка причина того, що він так часто буває в неї? Хто вона, його клієнтка, друг чи кохана? Якщо клієнтка, то найімовірніше віддала фотографію йому на зберігання. Якщо ж кохана, то навряд. Від вирішення цього питання залежало продовжувати мені роботу у Брайані Лодж чи спрямувати увагу на контору цього джентльмена в Темплі. Ця немаловажна обставина розширювала сферу мого розслідування. Боюсь, Вотсоне, що вам набридли ці подробиці, але мені хотілося б, аби ви знали, з якими труднощами я зіткнувся, щоб зрозуміти всю ситуацію. Я уважно стежу за вашою розповіддю, відповів я. Я все ще зважував у думках цю проблему, коли до Брайані Лодж
підкотив двоколісний екіпаж, і з нього вистрибнув якийсь джентльмен. Винятково вродливий, чорнявий, з орлинним носом і вусами. Це й був, очевидно, той чоловік, про якого я чув. Він, здавалось, дуже поспішав. Голосно наказавши кучерові почекати, він пробіг повз служницю з виглядом людини, що почувається там, як удома. Він пробув у будинку з півгодини, і я час від часу бачив крізь вікна, як він походжає по вітальні туди й сюди, схвильовано говорячи про щось і розмахуючи руками. Самої Айріні Едлер я не бачив. Аж ось він вийшов, здавалося, збуджений ще більше, ніж доти. Підійшовши до екіпажа, він вийняв золотого годинника і уважно подивився на нього. «Жени щодуху!» – гукнув він кучерові. «Спочатку до контори Гросса і Хенке на Ріджент-стріт, потім до церкви Святої Моніки на Еджуер-роуд. Півгінеї, якщо доїдеш за 20 хвилин». Вони помчали, а я заходився розв'язувати питання, податись мені слідом за ними чи ні, як раптом з провулка вилетіло гарне маленьке ландо. Пальто в кучера було застебнуто тільки наполовину гудзиків, краватка з'їхала аж під вухо, кінці ремінної збруї не було засилено в пряжки, не встиг він зупинитись, як із дверей будинка прожогом вибігла Айріні Едлер і скочила в ландо. Я побачив її лише на мить, але це була справді чарівна жінка, з обличчям, за яке чоловік здатний віддати життя. «До церкви Святої Моніки, Джонсе!» – вигукнула вона. «Півсоврена, якщо доїдете за 20 хвилин». З такої нагоди, Вотсоне, не можна було не скористатися. Та я не знав, що робити – бігти слідом за ландо чи скочити на зап'ятки. Аж ось на вулиці з'явився кеб. Візник із сумнівом подивився на моє лахміття, але я, не чекаючи, коли він мені відмовить, скочив у кеб. «До церкви Святої Моніки», – сказав я, – «матимете півсоврена, якщо доїдете за 20 хвилин». Була без 25:12, і я зрозуміло здогадувався, в чому справа. Ми їхали чимдуж. Здається, я ще ніколи не їздив з такою швидкістю, але тих двох ми не наздогнали. Коли я під'їхав до церкви, двоколісний екіпаж і ландо зі змиленими кіньми вже стояли біля дверей. Я заплатив візникові й поспішив у церкву. Там не було нікого, крім тих, за ким я їхав, і священника в стихарі, який, здавалося, в чомусь їх переконував. Усі троє стояли коло вівтаря. Наче відвідувач, що забрів у церкву з нічев'я, я почав прогулюватись у боковому приділі між лавами. Раптом, на превелике моє здивування, трійця біля вівтаря обернулася у мій бік, і Готфрі Нортон щодуху кинувся до мене. «Слава Богу!» – вигукнув він. «Ви нам підходите! Швидше, швидше!» «А в чим річ? Швидше, чоловіче, швидше! Залишилося всього 3 хвилини, бо інакше все буде незаконно!» Мене майже потягли до вівтаря, і я, не встигши зрозуміти, що трапилось, уже бурмотів відповіді, які мені підказували, присягався в речах, про які не мав ані найменшої уяви, і взагалі допомагав навіки поєднатися в шлюбі Айріні Едлер, дівиці, і Готфрі Нортону, холостякові. З усім було покінчено за хвилину. І ось уже мене з одного боку дякував джентльмен, з другого дама, а священник, що стояв перед мене, аж сяяв. У безглуздіше становище я ще ніколи в житті не потрапляв. Я й сміявся так тільки тому, що згадав усе це. Здається, в них було щось негаразд із дозволом на шлюб без оголошення, а священник рішуче відмовився вінчати їх без хоч якогось свідка.
Тож моя щаслива поява позбавила жениха необхідності йти на вулицю, запрошувати для цього перш ліпшого перехожого. Молода дала мені соврен, і я маю намір носити його на ланцюжку свого годинника на згадку про цю подію. Справа несподівано повернула на інше, зауважив я. Що ж було далі? Так от, я зрозумів, що над моїми планами нависла серйозна загроза. Скидалося на те, що молоді збираються негайно виїхати за кордон, а це зобов'язувало мене вжити зі свого боку якнайшвидших і найенергійніших заходів. Однак біля церковних дверей вони роз'їхались. Він у Темпл, вона додому. «Я приїду в парк, як завжди, о 5:00», – сказала вона йому, прощаючись. Більше я нічого не почув. Вони роз'їхались у різні боки, а я повернувся сюди, щоб і собі зробити деякі приготування, які полягають у тому, щоб з'їсти холодного м'яса і випити склянку пива, відказав Холмс і подзвонив у дзвінок. Я був надто заклопотаний, щоб пообідати, а ввечері, здається, матиму ще більший клопіт. До речі, докторе, мені потрібна буде ваша допомога. З превеликим задоволенням. Ви не заперечуватимете, якщо ми порушимо закон? Нітрохи. І ви не боїтеся, що вас заарештують? Для доброго діла не страшно. Діло не просто добре, воно чудове. Тоді я до ваших послуг. Я знав, що можу на вас покластись. То що мені треба зробити? Коли місіс Тернер принесе їсти, я вам усе поясню. Цю справу я повинен з вами обговорити, поки їм. Бо часу в мене обмаль, сказав він, з апетитом беручись до скромної їжі, яку йому принесла хазяйка будинку. Зараз майже 5:00 година. За 2 години нам необхідно бути на місці подій. Міс Айріні, точніше мадам, повернеться з прогулянки о 7:00. На той час ми повинні бути в Брайані Лодж, щоб зустріти її. А що далі? Далі я все робитиму сам. Те, що має бути, я вже підготував. Я вимагаю від вас одного. Хоч би сталося, не втручайтеся. Зрозуміло? Тобто я повинен залишатись нейтральним? І ні в якому разі нічого не робити. Очевидно, виникне якась невеличка неприємність. Ні в що не встрявайте. Все закінчиться тим, що мене припровадять у будинок. За 4-5 хвилин після цього у вітальні відчиниться вікно, вам треба бути якнайближче до нього. Добре? Коли я підніму руку ось так, ви кинете у вікно те, що я вам зараз дам. І зразу ж почнете кричати «Горить!». Ви все зрозуміли? Все. Немає нічого жахливого, сказав Холмс, дістаючи з кишені довгий, схожий на сигару, згорток. Всього-навсього звичайнісінька димова шашка для перевірки водогінних труб. Обладнана з обох кінців ковпачками для самозаймання. Ваше завдання полягає ось у чому. Коли ви щините гвалт про пожежу, його підхопить чимало народу. Тоді ви можете йти в кінець вулиці, і за 10 хвилин я вас наздожену. Сподіваюсь, я висловився зрозуміло. Я повинен ні в що не втручатись, мені слід підійти до вікна, стежити за вами, і коли ви подасте сигнал, вкинути до вітальні цей предмет, потім закричати «Горить» і чекати вас на розі. Саме так. Як бачите, можете цілком на мене покластися. Чудово. А зараз, мабуть, час
підготуватись до нової ролі. Він зник у спальні і за кілька хвилин повернувся в личині симпатичного простокуватого священника. Чорний капелюх з широкими крисами, бахматі штани, біла краватка, приємна усмішка, весь вигляд, сповнений відвертої доброзичливої цікавості, були такими, якими їх здатний був створити тільки містер Джон Хейр, відомий англійський актор. І причина полягала не лише в тому, що Холмс примінив одяг. Вираз його обличчя, манера триматися, навіть душа – все, здавалось, змінювалося з кожною новою роллю, яку він грав. Коли Холмс вирішив стати спеціалістом у криміналістиці, театр втратив у його особі неперевершеного актора, а наука – видатного мислителя. Ми покинули Бейкер-стріт о 6:15, а коли прибули на Серпентайн-авеню, до 7 години лишалося ще 10 хвилин. Сутеніло, засвічувались ліхтарі, а ми прогулювались туди-сюди повз Брайані-Лодж, чекаючи приїзду його мешканки. Будинок був саме такий, як я собі уявляв з короткого опису Шерлока Холмса, але місце виявилось менш безлюдним, ніж я сподівався. Навпаки, на цій тихій вулиці товкло чимало народу. На розі курив і сміявся гурт якихось гультіпак, неподалік стояв точильник із своїм нехитрим інструментом і 2 гвардійців, що залицялись до молодої няньки, кілька гарно вдягнених молодиків із сигарами прогулювалось туди-сюди. «Розумієте, – зауважив Холмс, поки ми походжали перед будинком, – це одруження неабияк спрощує наше завдання. Тепер фотографія стає двосічною зброєю. Айріні Едлер так само не хоче, щоб її побачив Готфрі Нортон, як наш клієнт, що вона потрапила на очі його принцесі. Отже, питання в тому, де нам шукати фотографію. Справді, де? Навряд чи Айріні Едлер носить її з собою. Фотографія кабінетного розміру, вона надто велика, щоб її легко було сховати в одязі. До того ж, Айріні знає, що король здатний влаштувати їй пастку і обшукати її. 2 такі спроби вже були, отже ми можемо бути впевнені, що мадам Едлер не носить фотографію з собою. Де ж вона її тримає? Або у свого банкіра, або адвоката. Існує, як бачите, 2 можливості, але я схильний думати, що фотографії немає ні там, ні там. Жінки від природи потайні і воліють самі охороняти свої таємниці. Навіщо їй віддавати фотографію комусь? На саму себе вона може покластися, але передбачити, під яким політичним чи іншим впливом діятиме ділова людина, не в змозі. Крім того, не забувайте, що Айріні вирішила скористатись з фотографії протягом кількох найближчих днів. Отже, вона повинна бути під рукою. Фотографія в неї вдома. Але ж люди короля двічі перетрусили геть усе в її будинку. Ха! Вони не вміють шукати. А як шукатимете ви? Я не шукатиму зовсім. А що ж ви будете робити? Змушу її показати, де фотографія. Вона відмовиться. Не зможе. Стривайте, я чую стукіт коліс. Це її екіпаж. Тепер виконуйте мої вказівки якнайточніше. В цей час із-за рогу блимнули вогні карети. До дверей Брайані-Лодж підкотило маленьке елегантне ландо. Тільки но воно зупинилось,
Один із гультіпак стрімголов кинувся відчиняти дверцята, сподіваючись заробити якийсь шелях, але його відштовхнув другий, підбігши з таким самим наміром. Спалахнула зла суперечка, яка стала ще запеклішою через те, що обидва гвардійці підтримали одного з голодранців, а точильник не менш завзято заходився захищати іншого супротивника. Потім хтось когось ударив, і за мить дама, що вийшла з екіпажа, опинилась у центрі невеличкого гурту розчервонілих забіяк, які люто гамселили один одного кулаками й ціпками. Холмс кинувся в натовп захистити даму, але, продершись до неї, скрикнув і впав із заюшеним кров'ю обличчям. Гвардійці зразу ж накивали п'ятами в один бік, гультіпаки в інший, зате навколо зібрався гурт пристойної на вигляд публіки, щоб допомогти дамі і подбати про пораненого. Айрені Едлер, я й далі називатиму її так, швидко збігла сходами на ганок, але на горі зупинилась і озирнулась. На тлі освітленого передпокою вимальовувалася її струнка постать. «Бідолашного джентльмена дуже поранено?» – спитала вона. «Він помер», – почулися голоси. «Ні-ні, він ще живий», – вигукнув хтось. «Але до лікарні його не довезти, не витримає». «А який сміливий чоловік», – сказала якась жінка. «Якби не він, то в дами відібрали б гаманець і годинника. Їх тут була ціла банда цих волоцюг. Дивіться, він дихає. Його не можна лишати на вулиці. Дозвольте внести його в дім, пані». «Звичайно, несіть його у вітальню. Там зручний диван. Сюди, будь ласка». Повільно й урочисто Холмса внесли в Брайанні лодж і вклали у вітальні, а я тим часом спостерігав за всіма цими подіями зі свого поста біля вікна. Лампи були засвічені, але штори ще не опустили, і я добре бачив Холмса, який лежав на дивані. Не знаю, чи дошкуляло йому докори сумління за ту роль, яку він грав. Що ж до мене, то ніколи за все життя сором не пік так мого серця, як у ті хвилини, коли я дивився, з яким співчуттям і добротою клопочеться біля пораненого ця прекрасна жінка, що стала об'єктом нашої змови. І все ж відмовитись від тієї ролі, яку Холмс мені довірив, означало вчинити щодо нього найчорнішу зраду. Згнітивши серце, я вийняв з-під пальта димову шашку. Кінець кінцем, подумав я, ми не завдаємо їй ніякого лиха, ми всього-навсього перешкоджаємо їй завдати лиха іншим. Холмс сів на дивані, і я побачив, що він смикається, як людина, якій не вистачає повітря. Служниця кинулася до вікна і відчинила його. Тієї ж миті Холмс підніс руку. За цим сигналом я жбурнув у кімнату димову шашку і крикнув «Горить!». І як тільки це слово злетіло з моїх уст, його підхопила вся юрба. Джентльмени й босяки, конюхи й служниці в один голос закричали «Горить!». Густа хмара диму клубочилася в кімнаті, сизі пасма вихоплювались крізь відчинене вікно. Я михцем побачив, як там усередині метушаться якісь постаті, а ще за мить почув, як Холмс запевняє, що тривога даремна, що пожежі немає. Протиснувшись крізь юрбу, що не переставала кричати, я вийшов на ріг вулиці і за 10 хвилин з радістю відчув, як мій друг взяв мене під руку, і ми покинули місце бурхливих подій. Холмс ішов пішки і кілька хвилин мовчав, поки ми не повернули в одну з тих вулиць, що вела до Еджуер-Роуд. «А ви з цим спритно впоралися, докторе», – проказав Холмс. «Краще просто неможливо. Тепер усе гаразд. Отже, фотографія у нас?» «Ні, але мені відомо, де вона».
Як же ви про все це дізнались? Айріні Едлер сама показала, як я вам і говорив. Нічого не розумію. А я й не збираюся робити з цього таємниці, сміючись, відказав він. Усе надзвичайно просто. Ви, певна річ, зрозуміли, що всі ці люди на вулиці мої спільники. Я найняв їх на цей вечір. І я здогадався. В руці у мене було трохи вологої червоної фарби. І от коли починається бійка, я кидаюсь уперед, падаю, ляпаю рукою по обличчю і перетворююсь на сумне і гідне всякого жалю видовище. Давній трюк. Це я теж збагнув. Тоді мене вносять у дім, обставини змушують її піти на це, а що їй лишається робити? Я потрапляю прямісінько до вітальні, тобто туди, де, як я підозрюю, сховано фотографію, там або в спальні її, а де саме це мені й належало з'ясувати. Мене кладуть на диван, я вдаю, ніби мені забракло повітря, їм доводиться відчинити вікно, і ви дістаєте нагоду зробити свою справу. А і що це вам дало? Багато чого і дуже важливого. Коли жінка думає, що її оселя горить, інстинкт спонукає її рятувати те, що найдорожче. Ніхто не в силі опиратись цьому почуттю, і я не раз вигідно користувався з його проявів. Воно допомагало мені в справі про скандал із спадщиною в Дарлінгтоні, а також у випадку з Арисфордським замком. Заміжня жінка кидається до дитини, незаміжня хапає скриньку з коштовностями. Мені було ясно, що для нашої леді в будинку немає нічого дорожчого за річ, яку ми шукаємо. Вона кинеться рятувати саме її. Сцену з пожежею було виконано блискуче, диму й галасу не витримали б і сталеві нерви. Айріні Едлер вчинила саме так, як я розраховував. Фотографія знаходиться в сховищі за відсувною панеллю, точнісінько над шнуром для дзвінка з правого боку дверей. Вона миттю опинилася там і наполовину витягла фотографію. Я навіть встиг михцем побачити її. Коли ж я крикнув, що тривога фальшива, Айріні Едлер поклала фотографію назад, глянула на димову шашку, вибігла з кімнати, і відтоді я її не бачив. Я встав і, вибачившись, вислизнув з будинку. Мені кортіло зразу ж заволодіти фотографією. Я мало не спробував зробити це, але до кімнати війшов кучер. І оскільки він пильно стежив за мною, я вирішив за краще трохи почекати. Зайва квапливість може звести все нанівець. Що ж ми робитимемо далі? Наші пошуки практично закінчено. Завтра вранці ми з королем і з вами, якщо ви схочете приєднатися до нас, відвідаємо Айріні Едлер. Нас проведуть у вітальню, почекати цю даму, але цілком імовірно, що коли вона з'явиться, то не знайде ні відвідувачів, ні фотографії. Його величності буде, мабуть, приємно взяти її власними руками. Коли ж ви туди вирушите? О 8 ранку. Леді ще буде в ліжку, і ми матимемо свободу дій. Гаяти часу не доводиться, тому що заміжжя може докорінно змінити її спосіб життя та звички. Я повинен негайно надіслати королю телеграму. Ми дійшли до Бейкер-стріт і зупинилися біля дверей. Холмс шукав у кишенях ключі, коли якийсь перехожий сказав: «На добраніч, містере Шерлок Холмс».
На тротуарі в цей час було кілька чоловік, але доброї ночі побажав, очевидно, стрункий, у довгому пальті юнак, що швидко пройшов повз нас. «Я вже десь чув цей голос», – промовив Холмс, вдивляючись у тьмяно освітлену вулицю. «Хто це в біса міг бути?» Розділ 3. Цю ніч я ночував на Бейкер-стріт. Вранці ми саме сиділи за кавою з грінками, коли до кімнати влетів король Богемії. «Ви справді роздобули фотографію!» – вигукнув він, хапаючи Холмса за плечі і напружено вдивляючись йому в обличчя. «Ще ні. Але маєте надію». «Маю. Тоді їдьмо. Я не тямлюся з нетерплячки. Нам треба знайти кеб. Мій екіпаж чекай біля дверей. Що ж, це спрощує справу». Ми спустились униз і знову поїхали до Брайані Лодж. Айріні Ейлер вийшла заміж, зауважив Холмс. «Заміж? Коли?» «Учора». «За кого?» «За одного англійського адвоката на ім'я Нортон. Адже вона його не кохає». «Маю надію, що кохає». «А чому ви кажете, що маєте надію?» «Тому що в такому разі ви можете не боятися майбутніх неприємностей. Якщо ця дама кохає свого чоловіка, то вона не кохає вашу величність. А якщо вона не кохає вашу величність, то в неї немає підстав перешкоджати здійсненню ваших планів». «Ваша правда. І все ж, як дуже шкода, що вона мені не рівня. Яка б з неї була королева?» Він похмуро замовк і не обзивався доти, поки ми не виїхали на Серпентайн-авеню. Джері Брайнен Лодж було відчинено, а на ганку стояла якась літня жінка. Поки ми вилізали з екіпажа, вона з глузливою поспішкою спостерігала за нами. «Якщо я не помиляюся, – сказала вона, – серед вас є містер Шерлок Холмс?» «Так, я, містер Холмс», – відповів мій друг, глянувши на жінку запитливо і досить стривожено. «Та, звичайно ж, моя хазяйка сказала, що ви, очевидно, зайдете. Сьогодні вранці поїздом о 5:15 із вокзалу Черінг-Крос вона виїхала з чоловіком на континент». «Що?» Шерлок Холмс відсахнувся. З досади й несподіванки він аж зблід. «Ви хочете сказати, що вона покинула Англію?» «І назавжди». «А папери?» – хрипким голосом спитав король. «Ні, тепер все пропало». «Зараз подивимось». Холмс швидко пройшов повз служницю і вбіг до вітальні. Король і я поспішили слідом за ним. Меблі в кімнаті стояли де попало, полиці було знято із стін, шухляди відсунуто. Все свідчило про те, що хазяйка квапливо рилася в них, перш ніж утекти. Холмс скинувся до дзвінка, смикнув маленьку висувну панель і, застромивши в отвір руку, дістав фотографію і листа. Це була фотографія Айріні Едлер у вечірній сукні, а в листі було написано «Шерлоку Холмсу, Есквайру. Залишити до того часу, поки по нього прийдуть». Мій друг розірвав конверт, і ми втрьох заходилися читати листа. В ньому було позначено, що писали його опівночі, і містив він таке: «Дорогий містере Холмсе, ви проробили все справді дуже добре і цілком обдурили мене. Ще й після метушні через пожежу я ні про що не підозрювала. Але потім, коли зрозуміла, як себе зрадила, я замислилась.
Кілька місяців тому мене попереджали про ваше існування. Якщо король найме детектива, сказали мені тоді, то цим детективом, напевно, будете ви, і дали вашу адресу. І все ж ви змусили мене виказати те, що хотіли знати. Навіть після того, як у мені прокинулася підозра, я ніяк не могла подумати погано про такого милого, доброго старого священника. Але, знаєте, я сама актриса, і чоловічий костюм для мене не новина. Я часто користуюся тією свободою, яку він дає. Так от я послала Джона, свого кучера, стежити за вами. А сама побігла нагору, переодягнулася в костюм для прогулянок, як я його називаю, і спустилася вниз саме тієї миті, коли ви виходили. Я йшла слідом за вами аж до дверей вашого будинку і переконалась, що справді стала об'єктом цікавості з боку славнозвісного Шерлока Холмса. Потім я досить необережно побажала вам доброї ночі і рушила в Темпл до чоловіка. Ми обоє вирішили, що оскільки нас переслідує такий небезпечний супротивник, як ви, то найкращий вихід – це втеча. Тож ви знайдете гніздо порожнім, коли завтра з'явитесь сюди. Що стосується фотографії, то ваш клієнт може бути спокійний. Я кохаю людину краще від нього, і вона кохає мене. Король може робити те, що хоче, і жінка, яку він так жорстоко скривдив, не перешкоджатиме йому. Я триматиму фотографію в себе тільки заради власної безпеки, для того, щоб мати зброю, яка завжди захистить мене в майбутньому від будь-яких замірів короля. Натомість я залишаю іншу фотографію, яку йому, можливо, приємно буде одержати, і залишаюсь, дорогий містере Шерлоку Холмсе, щиро вашою, Айріні Нортон, уродженною Едлер. «Яка жінка! Ой, яка жінка!» – вигукнув король Богемії, коли ми всі троє прочитали це послання. «Хіба я не казав вам, яка вона кмітлива й рішуча? Хіба не була вона чудовою королевою? Який жаль, що вона мені не рівня!» З того, що я встиг побачити, ця дама, здається, зовсім іншого рівня, ніж ваша величність, – холодно відказав Холмс. Я шкодую, що не зміг виконати доручення вашої величності успішніше. «Навпаки, дорогий сер!» – вигукнув король, – «більшого успіху не могло бути. Я знаю, що її слово непорушне. Фотографія зараз у такій безпеці, наче згоріла». Я радий почути це від вашої величності. «Я безмежно вам зобов'язаний. Будь ласка, скажіть мені, як вам віддячити? Можливо, цей перстень?» Король зняв із пальця каблучку у вигляді змії із смарагдом і на долоні простяг її Холмсу. «Ваша величність має дещо таке, що являє для мене ще більшу цінність», – промовив Холмс. «Дозвольте сказати, що саме?» «Фотографія». Король здивовано втупився в Холмса. «Фотографія Айріні?» – вигукнув він. «Вона ваша, якщо ви хочете її мати?» «Дякую, ваша величність. Отже, більше в цій справі робити нічого. Маю честь побажати вам усього найкращого». Холмс уклонився, відвернувся, не помітивши простягнутої йому королем руки, і подався в моєму товаристві додому. Ось розповідь про скандал, що загрожував королівству Богемія, і про те, як жіноча інтуїція зруйнувала найпродуманіші плани
містера Шерлока Холмса. Він полюбляв був посміятися з жіночого розуму, але останнім часом жартів з такого приводу від нього не чути. І коли він заводить мову про Айріні Едлер або посилається як на доказ на її фотографію, то завжди згадує цю особу під почесним титулом «Та жінка».